скоротити робочий тиждень до 4 днів, пообіцяли британські лейбористи у разі перемоги на виборах. Про це оголосив один із лідерів партії Джон Макдоналл. Реформу планують впровадити протягом 10 років. Тоді британці працюватимуть 32 години на тиждень замість 37, як нині. А зарплату при цьому не зменшуватимуть. Робочий тиждень у Великій Британії довший, ніж будь-де у Європі. Ще у 80-х роках з'ясували, що від більшої кількості робочих годин продуктивність праці не підвищується. Цю ситуацію слід виправити. Тож уряд лейбористів зменшить робочий тиждень до 32 годин без скорочення заробітної плати.